Суд зарахував Артемові Матюшину час відбування під вартою з 2018 року. Також задовольнили цивільний позов Тетяни Олешко, дружини вбитого. Засуджений Артем Матюшин має сплатити їй 700 тисяч гривень матеріальної шкоди, а також сплачувати доньці Віталія Олешка 1241 гривню щомісяця до досягнення її повноліття. Нині їй 17 років. Два діла об'єднали в одно. Там у них був грабіж, здесь було вбивство. Дві справи об'єднали в одну. Там у суддів Поплавських було пограбування, а тут було вбивство бандою. Сьогодні залишили Матюшина, стрілка, та Власюка, вожака банди. Віктору Власюку дали 3 роки і місяць. Я одна потерпіла у справі вбивства Сармата. Минулого року були погрози. Судді цього також не побачили. Мені погрожували спалити готель і доньку. Це був хтось із банди. Як мені ходити вулицею, коли я бачу людину, яка фактично вбила? Я вважаю, що Михайло Сігіда такий же вбивця, як і Матюшин. Просто Матюшин вистрілив, а Сігіда це все продумав. Ймовірних організаторів убивства Михайла Сігіду, Євгена Бродського, Віктора Власюка та ймовірних співучасників Миколу Ломаку, Олександра Обухова, Максима Владимиренкова, Тараса Мовчана, Дениса Зеленкіна суд виправдав. Нібито через недостатність доказів, каже побратим Сармата Андрій Маджаров. Нагадаємо, вбили Віталія Олешка 31 липня 2018 року у Бубердянську на очах у дружини та друзів. Нападник застрелив Сармата з мисливської рушниці на подвір'ї його власного готелю. Я думаю, що і не тільки я, багато моїх однодумців, побратимів, дружина Сармата, ми вбачаємо в діях суддів бердянських, або мови у Вірченка та Дністрян, прямову легалізацію замовних вбивств на території України. Бо ту постанову, яку вони винесли в цій справі, коли відпустили додому, вже не під домашній арешт, а вже додому виправдали 10 з 11 підозрюваних. Для чого вони зробили це? Бо окремо ще є, йде досудове слідство по замовникам вбивства. Матюшин на попередніх слуханнях зізнався, що це він зробив, що він зробив постріл, але це він зробив з такого мотиву, що він наслухався своїх там якихось близьких, знайомих, друзів, що нібито Сармат був рейдером. Щодо вироку Матюшину, я вважаю, що все ж таки він базується на доказах, які отримані незаконним шляхом. Взагалі вирок базується на тому, що він визнав свою провину саме в частині того, що він зробив ці постріли. Однак, як мотивування вироку, як і докази отримані, як і той факт, що йому взагалі не інкримінували те, що він взагалі був озброєний, яким чином він когось вбив. Сторона захисту фактично з цим вироком не згодна в частині як мотивування, так і в частині засудження Матюшина Власюка. Будемо оскаржувати його, як я, так і інші захисники. Оскаржувати вирок будуть і адвокати потерпілих, сказав Андрій Маджаров. Виправдувальний вирок Бердянського міськрайонного суду за обвинуваченням ряду осіб у бандитизмі, умисному вбивстві ветерана АТО, а також у скоєнні ряду інших тяжких та особливо тяжких злочинів буде оскаржено прокуратурою в апеляційному порядку.